У Києві теракт. У волонтерський офіс правого сектора кинули гранату. Вибух пролунав приблизно о пів на четверту ранку в Оболонському районі міста. В СБУ повідомили, що злочинців було четверо, їх вже затримали. Щоправда, для цього довелося застосувати табельну зброю. Відео спецоперації далі у сюжеті. Момент вибуху у житловому будинку зафіксував автомобільний реєстратор. Дев'ятиповерхівку, де рвонула граната, аж затрусило. Мешканці одразу втратили сон. Це було 3 години ночі. Ну що, спали, а воно як рвонуло, всі ми попідхвачувалися до балкона, а там на дорозі повно міліції, повно машин, повно скори приїхали, хтось кричить, визивайте скору. Зловмисники цілилися у волонтерський центр, розташований на першому поверсі. Тут, під опікою правого сектора, активісти збирають допомогу для бійців АТО. Вибуховою хвилею розтрощило пластикові двері та вікна. Від більш серйозних пошкоджень офіс врятували картонні коробки, які лишилися тут від попередніх власників. Врятували коробки з прапорами. Тут стояли біля цього, прийняли свій перший дар і стояли тут. Це врятувало помешкання. Інколи у офісі ночують волонтери, але цього разу усередині нікого не було. Вадим показує прошиті осколками металеві двері та пошкоджену трубу. І припускає, якби звідти вийшов газ, усе могло б закінчитися набагато гірше. От це все осколки пройшли наскрізь. Повредило трубу. От дуже видно, хорошо, газову трубу, просто це б могло призвести детонацію за счет того, що був небольшой пожар. Повністю могло подарувати полдома, і він би обрушився. Це оперативне відео затримання злочинців, які кинули гранату. Обличчям у асфальт лежить четверо чоловіків. Голову підняв? Так. Год рождення? 73-й. Організатор групи – уродженець Сахалінської області Росії. Після теракту він планував тікати до окупованого Криму. В СБУ розповідають, операція із затримання терористів була спланованою. Це представники проросійської громадської організації, яку пов'язують з козаками. Це мешканці Києва та Київської області. Вони намагалися підірвати волонтерський пункт. Їм не вдалося цього зробити, але під час затримання вони чинили активний спротив і встигли кинути гранату в бік цього волонтерського центру. Одного зі злочинців під час затримання поранили у ногу. У чоловіків вилучили зброю. В СБУ впевнені, це мав бути не останній у столиці теракт, організований цією групою. Жителі району, де стався вибух, і без того налякані. Це жах. Скільки живемо, ми такого не було. А зараз це жах. Ложись спати і не знаєш, утром встанеш чи ні. Чому терористи обрали саме цей офіс, ані слідство, ані волонтери сказати поки не готові. Попри погрози і вибухи, допомогу військовим тут збиратимуть і надалі. Коли вони не можуть побідити наших воєнних, вони намагаються знищити тих, хто їх підтримує, щоб зламити їх дух. Ну, к сожалению, слава Богу, у них нічого не вийшло. Все зробимо, відновимо, будемо далі працювати, тому що хлопці в зоні АТО нуждаються в нашій допомозі.